І прапор у нас, який окупант нами володіє. Тобто ця цінність, що мені оце ось ця дорожче царського вінця, і що от, оце моє, я, як би мене не запрошував, оце моя основна цінність. А то все я віддав. Так, січ погромили, так нічого не залишилося. Але і він фактично створив на все 19 століття, як потім це назвав певною духовною республікою, але тоді воно, звісно, так ще не називалося, але спосіб життя нації без... Поза. Поза, так, поза імперським впливом і виживання. І от саме тому Сковорода і посів таке місце в нашому ієрархії. Ну, це вчора під впливом коньяка. Вчора ж була якраз вирахована формула засвітнього національного державного щастя, але ми не встигли записати і сьогодні не можемо записати. Як завжди пропала та салфетка. Навіть спроб записати не можна. Ой, тоді так не піде. Мене ще одне питання. Закінчили по літературі. Скажіть, будь ласка, чи існує, на вашу думку, література на периферії? І чи були б ви братами Капрановими, якби жили, скажімо, в тому? Ну, братами Капрановими, звісно, були. Ні, ну, так, ясно. А можливо, були б якимось там більш автентичним прізвищем. Хоча ви знаєте, працюючи над коміксом, ми собі знайшли такого притку, і тепер нам не соромно, що ми Капранова. Один з очільників половецького спротиву проти монгольського. Там була величезна партизанська війна, коли вони половців захопили. Там були спротив багато більше сотні років в половці боронилися. І от один із очільників боротьби мав ім'я Капаран. Ми подумали, чим не наш притку. Прекрасного предка собі знайшли і тепер своє прізвище назад собі повернули. А те, що література на погані слова, провінція, периферія. Ви знаєте, є така людина, яка цього року, не цього року, от продала свої книжки 200 тисяч примірників в Україні. Його прізвище дочинець, живе він не в Києві, а зовсім Закарпаття, тобто вже далі їхати нікуди. Да? І нічого. Тобто все залежить від наполегливості. От ми знаємо, от є така письменниця Леся Романчук, яка нас вразила свій час, коли в неї була ця серія «Не залишай, не залишай мене, не залишай мене надовго, не залишай мене надовго, знову». Ну там і ніколи. Вона нас тоді вразила цифрами накладу на останній сторінці. В ті часи у київських письменників по 5 тисяч свірків на галі не було ні в кого. Так що тут треба... 5 тисяч в першому годині. Так. Ну от вам приклад. В ті часи не було взагалі таких накладів українських письменників. А у неї були. І вона не з Києва. А ви знаєте, приємно, це дочка. То ви нас спровокували. Так, тобто... Це заготовка. Так, це була заготовка, а як... Ні, реально, ми познайомились уже пізніше на ювілеї у Куми в Трускавці. І тоді про це якраз говорили. І ми переконували, що комплекси провінційних письменників не більше як комплекс. Не більше, це всього наше. Тим більше, якщо ми говоримо про Тернопіль. Я розумію, бути письменним в Кіровограді – це безнадійно. Але Тернопіль порівняно з Києвом – культурна столиця. Давайте будемо реалістами. В Києві нема книгарень, знищили останню на Хрещаті. Знищили знання. Нема. І в Києві йти по вулиці і побачити поруч дві розкладки з книжками і ще дві книгарні, от як у вас на стіні тверді, да? Це неможливо в принципі. Так хто із нас провінція? Хто із нас провінція? Ні, ну насправді зараз дуже легко вилізти, і публіцистиці вилізти досить. Ну, будь ласка. Ми перший раз на українську правду написали. Доброго дня, ми, брати Капранова, прочитайте нашу статтю. Все. Звідки ми ж? З Києва? Ні з Києва. Це була електронна пошта. І це був 2003 рік, ну це дійсно були, ніхто із звати нас ніяк. І сьогодні можливості у всіх однакові, а у деяких навіть однаковіше. От дехто примудряється, отримує гонорар вперед за книжку, яку ще не написав. І зразу великий. Так що
А парень теж, до речі, з Єнаківа, не кияни. Просто... Ви були наші книгарні, свої книжки бачили? Книгарні є, ми навіть восени були, і навіть виступали, і навіть щось там продається. В книгарнях є взагалі у нас непогано продається. Тут проблема є, звісно, регіональної дистрибуції, але ми зараз з цим боремося. У мене навіть, я просто в машині забувся, навіть є така візиточка, де в Тернополі можна купити наші книжки, там 6 евро. Просто так, саме зараз прийтися, 10 книгарень, скажімо, моніторити. Ви знаєте, ми сюди запізнилися на 3 хвилини. А після цього у нас ще треба зараз посилитися, а потім виступити. У нас просто нема фізично часу на це. У нас є спеціально навчені люди, які можуть поїхати у видавництві. Аж одна така людина є. І от вона може приїхати в Тернопіль, обійти і... Сташа яблука не бере. Цикрушка, алло. А то називається... з маркетингу є людина, яка може це робити, і нам доводиться вірити. Тому що пробачте вже тавтологію, ви не повірите, але у нас просто фізично бракує часу на все це. А потім треба ж репетувати. Ми ж, Юрко ж суворий хлопець, не ж не забалуєш. Тільки нехтар одразу по пальцях. Тріоні дует, так? Ні, там серйозно. Ви знаєте, ми музикою займаємось давно, і на відміну від Юрка навіть освіту якусь там маємо. Але... Але, коли ти стикаєшся з професіоналами музиці, коли ти розумієш, що це зовсім інший вид спорту, коли ти розумієш, що за цим дійсно велика робота, так здається, вийшов там, залабались твої. Це велика робота, і тут ми до Юрка ще більшою повагою прониклися. Тому що, ви знаєте, ми для себе сформулювали закон роботи над книжкою, що робота над книжкою – це величина стала. Чим більше зробив письменник, тим менше залишається читачу. Тому говорить, книжку легко читати, вона легко читається там з захватом. А коли не допрацював автор, так? Ну, як, наприклад, Джойс, то сидиш, блін, тоді читання перетворюється на важку роботу. І ти повинен це мордувати, як би його так от дочитати. А в музиці те саме. Чим більше і ретельніше працює музикант, тим краще сприймається композиція. Ну, дитина нас питає. У нас вдома взагалі це давно улюблена група, і дитина наша підходить до нас. Це щоб дознайомся з тобою. Каже, батько, ну от як таке можна написати це? Чи то чекати на тебе, чи то піти. Ну от чим він думає? Це ж от така гра фонетична класна, от чим він думає? От ми зараз Юрка спитаємо, кажемо, як ти написав? Що нам дитині сказати? Каже, не знаю. Але це, подивившись, ми просто заповажали Киркорова. Як доходить теж легко.